Доброго ранку. А можете прокомментировать то, что сейчас произошло у Маруси Зверобой? Я вам скажу так, вітаю. Ви опинилися в репресивній тоталітарній державі штибу 33-37 років. Усі, хто неугодні, усі, хто мають іншу точку зору, усі, хто посміє захищати державу, тепер готуйтеся. Я так розумію, за всіма нами прийдуть. Тому що вся така наволоч, перепрошую на слові, яка нищила цю державу 5 років, усі злочинці в собі розгулюють під чесне слово по вулицях, а проти бійців і волонтерів фабрикуються справи. Відзначу, подивіться відео, як це відбувається, з дичайшим хамством, з погрозами вибити двері і з небажанням навіть показати документи, чому саме ці конкретні слідчі, чи ще там хто прийшли на цей конкретний обшук. В будь-якому випадку, поки немає звинувачень, поки немає рішень суда, людина залишається невиновною. І те, що зараз в такий спосіб це все відбувається, це тільки ставить одну велику жирну крапку на демократії у нашій державі. София, а у вас ситуация как складывается? Против вас же тоже, вам же тоже подозрения выдвинули? Висунули, увага, проект підозри, і проти мене, і проти Марусі. Да. І тому це дуже цікавий момент, чому проект підозри передбачає саме таке зневажливе, хамське і дике ставлення, саме у той спосіб, як це зараз у Марусі відбувається. І інше питання, будемо бачити з вівторка, як буде розвиватися. Я чомусь була впевнена, що ми живемо в більш демократичній державі. Тепер ми готуємося до сценарію протидії совєтському режиму, який зараз дуже красиво влада встановлює в Україні. Как вы будете реагировать на сегодняшний обыск? Какие ваши действия? Працюють адвокати, працює громадськість, але в даному випадку я розумію, що єдина прийнятна реакція для нас – це максимальний розголос, залучення інформації до інформування наших міжнародних партнерів, тому що це те, що відбувається, це не те, що вже не смішно, це гірко і прикро. Тому що кожна людина, яка пережила совєтські репресії, бачить, наскільки в гіпертрофованій формі воно зараз зі штибу НКВД і КГБ повторюється сьогодні.